Туристична перлина Західної України, мальовниче містечко Трускавець, гостина зустрічала у себе конференцію «Дистрикту 2230», на яку з'їхалися ротаріанці із України, Польщі та Білорусі. Ротарі – це об'єднання громадських добровольців, які є представниками професійної еліти. Вони допомагають боротися із хворобами по всьому світу, підтримують біженців, сиріт, інвалідів. Їх мета – служити людям. Цьогорічна спільна для трьох країн конференція – це підбиття підсумків діяльності ротаріанців у 2014-2015 роках. Серед українських ротарі-клубів найкращі б визнали харківський – Харків Мультінешнл. Браво! Оля, молодець! Будьмо! А поцілувати? Губернатора. Я хочу сказати, що... Цю награду ми здобули завдяки всьому нашому клубу, всім нашим ротарійцям. Я вам дякую, любі мої, і всьому дистрикту, і вам особисто, пан губернатор. Да. Класна співпраця. Слобожанські ротаріанці – це успішні люди, тому й соціальні проекти реалізуються з максимальною користю, стверджує одна із засновниць клубу Ольга Зміївська. Первоначально, когда наш клуб родился, мы уже родились с очень большим проектом. Он назывался «Найди свой шлях», где участвовало 100 девочек из детских домов. Это был мега-социальный проект, который в рамках города уже звучал очень сильно и дал прекрасные плоды, потому что девочки – это была самая сложная категория детей. Именно мы взяли возраст, когда у детей начинается переломный возраст, начинаются проблемы с восприятием себя, восприятием мира. И наша задача была ориентировать этих девочек профессионально. Но мы знаем, что Ротари в первую очередь это объединение профессионалов. И, конечно же, когда объединяются профессионалы, то мы можем вместе, совместными усилиями дать очень много этому миру. Такая команда лобби, команда лучших. У нас есть, знаете, такое правило в клубе, мы очень тонко относимся к подбору членов. То есть каждый член, вливаясь в наш коллектив, это река, которая становится океаном. Французский ротаріанець Жан-Пьер Нуарте называет нашу країну своей другой батьківщиною. Більше 20 років тісно співпрацює з ротаріанцями України і всіляко розвиває проекти, які допоможуть Україні у нинішній скрутний час. Ми сейчас запросили всю організацію між Францією і Україною. Ротаріанці, французи, українці. В рамках комітету Франція-Україна і Україна-Франція ми збираємося організувати по всій Франції plusieurs manifestations, несколько проектів, маніфестацій, que ce soit avec de jeunes musiciens, либо з молодими музикантами, de jeunes acteurs de théâtre, либо з театралами, актерами, des peintres, либо художниками між нашими странами, de façon à récolter, щоб зібрати побільше средств, de l'argent. Cet argent sera et эти средства, то есть, которые мы соберем, то есть это envoyé en Ukraine, будет отправлено в Украину. Au niveau du comité interpays, это по, в комитет между странами Франция, Украина. Ukraine-France. Україна-Франція. Вперше в історії дистрикту відзначили і нагородили телевізійну компанію. Лист подяки вручили директору творчого об'єднання «Коліс ТВ» із Харкова Олександру Колісніченко за популяризацію діяльності ротаріанців у засобах масової інформації. Цьогоріч відбулася остання спільна конференція «Дистрикту 2230». Директори Rotary International прийняли рішення у 2016 році створити новий дистрикт 2232. Він об'єднає ротарі-клуби України та Білорусії, які продовжуватимуть втілювати у життя головне гасло ротаріанців усього світу – служіння громаді понад власне «я».